У свої 15 років Богдан Різник сконструював власний електросамокат. Зараз я їду на своєму саморобному самокаті, який я зробив з підручних матеріалів, який їде за допомогою акумулятора в сумці. Хлопець каже, на розробку самоката витратив тиждень, а деталі до нього замовляв через інтернет. За його словами, такий електросамокат їде зі швидкістю 25 км за годину. Для того, щоб самокат працював, потрібен акумулятор. Акумулятор я розташував в рюкзаку, для того, щоб було менше вібрацій та в ньому більше місця. Подальшому можна більший акумулятор поставити. Акумулятор підключається до самих контролерів ось такими штекерами. На самокаті є два мотороколеса, передні та задні, два контролери, які забезпечують велику потужність. Богдан Різник каже, із 5 класу почав збирати з підручних матеріалів електропристрої. Хлопець уже зробив павербанк із використаних електронних сигарет. Свою науково-дослідницьку роботу захищав у Малій академії наук України. Сам павербанк складається з акумуляторів та плати заряду. Акумулятори тут перші склеєні, спаяні дротиками паралельно. Встановив плату заряду, на якій є індикація та роз'єми для підключення пристрою. Вирішив зробити в такій формі, тому що акумулятори сюди плотно прилягають. Богдан Різник навчається у 10 класі Кременецького ліцею. По завершенню навчання, каже Богдан, хоче вступити до університету, аби стати інженером-електриком. Якщо я буду вміло робити павербанки, буду відправляти на ЗСУ. Також їм потрібно мати хороший та надійний електротранспорт. В подальшому, якщо також буду мати вміння його добре робити, буду робити на ЗСУ електротранспорт. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.